мучить якось. Просто я знаю, що саме обідне. Що при Порошенку такого не було. Це дуже нестандартна ситуація. Значить, муж розбив машину і приходиться розказати об этом жені. Что там, Коля? Что здесь стало? Котик, у меня для тебя две новости. Одна хорошая, вторая плохая. С какой начать? Плохой? С плохой, конечно. Котик, я разбил твою машину. А хорошая какая? Теперь я криворукая овца. Это похорон. Это свадьба. Похорон? Це свадьба, я тобі кажу. Кажу тобі, це похорон. Це свадьба. Похорон. Чекай, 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 диви, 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 жениха виносять. То його, це і підеш у секс-шоп, ти сам підеш, і купиш нам... Та щоб я, інженер з 40-літнім стажем, по всяким секс-шопам ходив. Давай чертеж.